Зараз викидаю вже останню свою батарейку з усієї коробки. Звернула увагу на те, що навіть є контейнер для енергозберігаючих ламп. А дома повно, так що принесу їх теж всі сюди. Черкащанка Ірина Філенко батарейки збирала останні 5 років. Про те, що їх, як і решту небезпечних відходів, не можна викидати разом із побутовим сміттям, знає. Тому вирішила скористатися спеціальним контейнером. Я збирала 5 років, коли працювала на радіо, тому що в мене був диктофон, я купувала сама до нього батарейки. І після кожного використання, а це десь мені потрібна була одна батарейка на місяць, я потім їх скидала в цю коробочку. Знаю про те, що одна батарейка забруднює десь 400 літрів води і 20 квадратних метрів. Тому всі батарейки збираю. Дізналась про те, що в міській раді теж з'явилися контейнери для збору. І знаю, що по деяких магазинах у Черкасах теж збирають. І сьогодні принесла, висуплю всі батарейки і почну збирати по нові. Нині у Черкасах встановлено 3 стаціонарні контейнери для збирання небезпечних відходів, зокрема відпрацьованих батарейок та енергозберігаючих ламп. Вони розміщені біля будівлі міської ради та у приміщеннях колишніх Придніпровського і Соснівського райвиконкомів. Михайло Сірик працює у приміщенні останнього. Декілька разів, говорить, приносив батарейки. Та через брак інформації, додає, охочих скористатися цією послугою небагато. Він стоїть з минулого року, і я так користуюсь, як мешканець міста Черкаси, як працівник цієї установи, дуже задоволений з того, що він тут поставлений, тому що ми повинні дбати про наше довкілля, повинні дбати про екологію. Наразі я не бачу, щоб активності такої, ну, у нас тільки люди сюди за потреби йдуть. На міській раді бувають, забирають щонеділі. Там десь приблизно раз на місяць проводиться виборка з контейнерів. Підприємство, яке проводить цей збір небезпечних відходів, це люмінесцентні лампи і батарейки, а також прилади, які містять ртуть, вони приймаються під час виїзних пунктів. Має ліцензію на збір, перевезення та утилізацію. Вони вивозять на свій склад, який знаходиться в промисловій зоні міста Черкаси, і утилізують. За словами начальника відділу екології Черкаського міськвиконкому Володимира Гусаченка, у квітні розпочнуть роботу пересувні пункти для збирання усіх небезпечних відходів – люмінесцентних ламп, акумуляторів, термометрів. Графік збирання буде опубліковано згодом на сайті. Буде 10 виїздів пересувних пунктів, туди ми можемо принести мешканці міста Черкаси. Ще раз хочу наголосити, це тільки для мешканців безкоштовний збір. Підприємства та організації зобов'язані укладати угоди і на платній основі здавати фірмам, які мають ліцензію на даний вид діяльності. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини.